Юлія Дарницька у малому бізнесі понад рік. Нині під час пандемії їй, як і багатьом підприємцям, нелегко триматися на плаву. Минулого тижня жінка дізналася про те, що вона може отримати соціальну допомогу від держави. 9 грудня уряд ухвалив рішення підтримати ініціативу президента України про виплату одноразової матеріальної допомоги в розмірі 8 тисяч гривень роботодавцям, які можуть втратити дохід через карантин в період з 8 по 24 січня 2021 року. Вважаю, що зараз надважливо підтримувати підприємців, які якраз попадають по ці заходи обмежувальні, я дуже сама переживаю за всіх, щоб ми вийшли успішно з цього періоду, адже це надважко втримувати бізнес у таких умовах. І я вважаю, що дійсно держава повинна підтримувати і бізнес, і підприємців, які будуть зачинені. За цією матеріальною одноразовою допомогою підприємці можуть звертатися не в центри зайнятості, а через електронний державний веб-портал електронних послуг. І це ФОПи, які підпадають під перелік основних видів економічної діяльності, стосовно яких здійснюються обмежувальні заходи. Це стосується роздрібної торгівлі, організації видів відпочинку, ресторанів, театральної та концертної діяльності й іншого. Розповіла про це директор Чернігівського міського центру зайнятості Світлана Серб. За цією допомогою застраховані особи звертаються самі, безпосередньо через електронний державний веб-портал електронних послуг. Заповняють відповідну заяву і вони отримуватимуть через пенсійний фонд цю виплату. Для того, аби отримати виплати від держави, потрібно підприємцям зареєструвати свої дані в період з 14 до 21 грудня. Юлія Дарницька розповідає, що сьогодні декілька разів намагалася зайти на портал, але усі спроби були невдалими. Буду пробувати і сподіваюся, все буде добре. Наш бізнес підпадає під КВЕД 56. Я думаю, що у нас вийде отримати цю допомогу. Великі ж підприємства, юридичні особи можуть звертатися за допомогою до служби зайнятості в наданні одноразової матеріальної допомоги також до 21 грудня, роз'яснює новацію Світлана Серб. До суб'єктів господарювання, на яких поширюється саме цей порядок, відносяться юридичні особи, які використовують найману працю працівників і основний вид економічної діяльності яких не відноситься до переліку основних видів економічної діяльності, на яких діють обмеження. За словами Світлани Серб, такі роботодавці можуть звертатися до центру зайнятості у разі, якщо вони приймають рішення не працювати в період додаткових обмежувальних заходів з 8 по 24 січня. За виплатою цієї одноразової матеріальної допомоги роботодавець повинен звернутися до центру зайнятості включно до 21 грудня. Для того, щоб отримати цю матеріальну допомогу, яка буде надаватися за період так званого локдауну з 8 по 24 січня. Тобто виплата цієї допомоги буде здійснюватися наперед. Але поки що до Чернігівського міського центру зайнятості роботодавці не зверталися. Багато хто не планує це робити, а деякі ще не визначилися, пояснює ситуацію директорка. А поки великі підприємства в роздумах, скористатися допомогою від держави чи ні, малі підприємці діють і сподіваються на краще.